Ллойд Остін заявив, що Сполучені Штати в разі війни готові захищати Південну Корею всіма видами озброєння, в тому числі і ядерною зброєю. Про це він заявив на брифінгу, на сьогоднішньому брифінгу. І відзначив Ллойд Остін, що залишаються повністю відданими Сполучені Штати своїм союзникам і використають весь наявний у них арсенал озброєння, в тому числі і озброєння ядерного стримання. Більше того, що сказав Ллойд Остін, що Сполучені Штати планують провести масштабні спільні навчання із північнокорейськими союзниками. Зацитую конкретно очільника Пентагону: «Ми також повернулися до широкомасштабних навчань з нашими союзниками з Республіки Корея, і це посилює нашу загальну готовність і оперативну сумісність». І тут, звісно, що ми розуміємо, що все це, весь цей комплекс реакцій, це є реакція на відправку північнокорейських військ на територію України і те, що Кім Чен Ын готується випробувати свої війська в безпосередньому бою, ну і, напевно, що готується до підготовки війни. В той же час Остін на цій самій прес-конференції заявив про те, що російському диктатору Володимиру Путіну не вдасться отримати перемогу у війні в Україні навіть за допомогою військ КНДР. І зазначив, що власне Сполучені Штати та партнери обговорюють варіанти на залучення Росією цих військ, але поки що лише занепокоєння. Він сказав: ми ставимося до цього дуже серйозно, ми закликаємо Кремль змінити курс, ми повністю розуміємо наслідки для безпеки як Європи, так і Індо-Тихоокеанського регіону. Путін переможе в Україні, не переможе в Україні, навіть з більшою допомогою з боку Північної Кореї. Нічого, жодного слова про те, як Сполучені Штати готові допомогти в захисті нашої країни. Ну і відповідно, що емоції і реакції і нашого президента, і нашого військово-політичного керівництва, ми розуміємо, що вони, відповідно, мають місце бути, зокрема, і в тому інтерв'ю, яке дав президент України Володимир Зеленський. Ще, власне, що повідомив в цьому інтерв'ю український очільник, що Україна мала запит на ракети «Томагавк», проте інформація була конфіденційною, це те, про що ми говорили з нашим гостем сьогоднішнім, і була частиною власне, закритих домовленостей суто між українською стороною та Білим домом. Проте нині вона стала доступна громадськості. Я нагадаю, що в мережу була злита інформація про те, що Україна, згідно секретної частини плану перемоги, просить Сполучені Штати надати нашій країні ракети «Томагавк». Щодо повномасштабної війни були превентивні речі від стількох лідерів у світі, від багатьох сильних економік, багатьох сильних країн, багато превентивних кроків. Коли я попросив їх у плані перемоги дати мені пакет далекобійної зброї, і ми застосуємо його лише в тому випадку, якщо Росія не зупинить війну і не припинить продовження ескалації, я сказав, що це профілактичний метод. Вони мені сказали: це ескалація. Зараз багато країн почали підтримувати план перемоги. Ви бачите, що зараз відбувається у ЗМІ? Вони говорили, що Україна хоче або хотіла багато ракет, як «Томагавк» тощо. Але це була конфіденційна інформація між Україною та Білим домом. Як розуміти ці меседжі? Це означає, що між партнерами немає жодних конфіденційних речей. «Томагавк», я нагадаю нашим глядачам, що це американські високоточні багатоцільові дозвукові крилаті ракети великої дальності. «Томагавки» – ракети стратегічного і тактичного призначення, базування підводне, надводне, сухопутне та повітряне. «Томагавки» ефективні завдяки мінімальній висоті польоту, високій точності і непотрапляння під дію договорів про стратегічне озброєння. Середня дальність ракети становить від 1600 до 1800 кілометрів. Це середня дальність. Є деякі модифікації, які можуть вдарити більше, ніж на 2000 кілометрів. Ну і от ще трішки поговоримо про розмову сьогоднішнього українського президента з іноземними журналістами. Українського очільника запитали, якої би Володимир Зеленський очікував реакції від партнерів на відправку військ КНДР на війну з Україною.
Володимир Зеленський вкотре звернув увагу на план перемоги України і його підтримку нашими партнерами, відзначив, що деякі пункти плану наші партнери вже сприйняли як ескалацію. Знаєте, коли ми піднімаємо тему, наприклад, про далекобійну зброю для України, дозвіл Україні на її застосування, особливо по військових цілях на території Росії, всі, не всі, деякі країни, вони кажуть: «О, це перетинає червоні лінії». І якщо ми дамо вам дозвіл, Росія піде на ескалацію, відповість на цю ескалацію. Тому мені шкода, але я думаю, що північнокорейський солдат – це ескалація, але не з нашого боку, з боку Росії. І у нас немає можливостей зупинити, включаючи солдатів Північної Кореї, поки вони перебувають на території Росії. Це означає, що ми можемо захищати нашу землю лише тоді, коли вони руйнують нашу землю, коли вони вже на нашій землі, коли вони окуповують нашу землю, коли вони вже вбили наших дітей або намагаються це зробити. Тільки в цей момент у нас є дозвіл щось зробити. Це про Північну Корею. Це про все. Насправді, між нами, ще до повномасштабної війни, були профілактичні речі від багатьох лідерів у світі, багатьох сильних економік, багатьох сильних країн, багато превентивних кроків. Коли я попросив їх у плані перемоги дати мені пакет далекобійної зброї, і ми будемо застосовувати її лише в тому випадку, якщо Росія не зупинить війну і не припинить продовження ескалації, я сказав, що це превентивний метод. Вони відповіли мені, що це ескалація. Чи можуть західні партнери відправити свої війська на територію України у відповідь на появу північно-корейських військових на лінії бойового зіткнення? Ось таке питання поставили іноземні журналісти українському очільнику. Давайте послухаємо, що президент відповів. Не впевнений. Всі ставляться до цього скептично і дуже обережно. І ми ніколи не наполягали, не проштовхували цю ідею і ніколи не говорили про неї детально. Я маю на увазі, що це дуже небезпечно. Коли ви не маєте такого рішення від лідерів, від суспільств тощо, дуже небезпечно порушувати цю тему насправді. Тому що ви можете втратити будь-яку іншу підтримку. Ну, от, власне, те, що сказав наш президент, що дійсно це може стати таким серйозним фактором і зруйнувати підтримку наших партнерів, ту, яку ми зараз отримуємо, і тут важливо не ризикувати. Я нагадаю, що в лютому і в березні цього року французький очільник Еммануель Макрон заговорив про відправку військ до України. Тоді Макрон відзначив, що такий варіант можливий лише в тому випадку, якщо окупанти прорвуться до великих українських міст. Мова йшла або про Одесу, або ж про Київ. В той же час, до прикладу, Угорщина, Німеччина відкинули будь-яку можливість подібної відправки військ НАТО.